Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Мене звуть Мирослав Солонар, і сьогодні це наш новий випуск відеопрогноз. Ми обговоримо про те, що чекає нашу Україну найближчим часом. Спробуємо розібратися в цьому. І нам допоможе в цьому Віктор Литовський, це екстрасенс та майстер Таро. Я вас вітаю, Вікторе. Вітаю, доброго дня. Ну, власне, давайте почнемо із того, що зараз в Тіктоці, в телеграм-каналах ширяться такі, власне, відео, що нібито 4 жовтня буде або мир, або настояща війна, яку Російська Федерація нібито не починала. Виглядає, що це чергове російське ІПСО. До чого готуватися? Як ви думаєте, що це таке може бути? Дивіться, насправді, якщо переглядати цю ситуацію, у нас випадає така комбінація, коли хочеться вовком на Луну вийти, оскільки ти намагаєшся використати найвпливовіші важелі цієї війни, але туз мечів у нас все одно випадає перевернутий, і, скажімо так, для Росії наразі фортуна повертається спиною, і зараз йде момент жонглювання намаганням розкачати ситуацію, дестабілізувати ситуацію, залякати людей. І знову ж таки, момент тяжкої ноші, він випадає, тобто вони будуть намагатися ударити, як завжди, по найболючішим місцям, ситуаціям, але це не буде початком війни, і це знову ж таки буде те, що ми бачили на протязі останнього року. Вдарити боляче, але ці удари, вони, незважаючи на те, що вони дуже болючі, ніяким чином позитивно для Росії, для ходу війни для Росії не випадає. Більш того, вони все більше і більше самі себе закопують в цю прірву, в цю, як завгодно, в тягучі піски. І дії, котрі вони начебто роблять для того, щоб зробити лихо для українців і виграти цю війну, навпаки, повертає їх в більш незручну, некомфортну та невигідну позицію. Тому моменти стосовно того, що можуть бути, і вони будуть 100%, моменти пов'язані з дестабілізацією ситуації, але ніяким чином це не буде той самий початок, котрий вони обіцяють вже майже 2 роки. Дивіться, тобто ви все-таки прогнозуєте і сходитесь на тому, що 3-4 жовтня, так, це буквально от дуже скоро, це все-таки про можливі обстріли, так, чи можливо навіть мобілізацію на Росії? Відштовхуйтесь на 3-4, дивіться, якщо дивитися на тяжкі, некомфортні дати, і чи дати, на котрі необхідно дуже уважно звернути увагу, це кінець вересня, і початок до 10 числа, до 10 жовтня, необхідно бути максимально уважними, що стосується повітряної тривоги. Моменти мобілізації може бути пов'язано з мобілізацією, оскільки випадає момент неочікуваної ситуації саме для росіян. І момент тяжкої ночі, тобто дуже важке прийняття рішення, котре може поставити на кін, в принципі, всю їх спеціальну операцію в негативному ключі в майбутньому. Тобто росіяни готують якусь нову мобілізацію, часткову чи повну? Я думаю, тут момент цікавий. Перший момент. З одного боку, це може бути мобілізація, але чому я кажу, що може бути мобілізація? Це може бути ще ескалація конфліктів на іншій території. Не обов'язково це може бути пов'язано з Україною. Тобто момент двійка випадає тоді, коли є декілька варіантів розгортання ситуації, але в будь-якому випадку байдуже це буде, будуть вони намагатися там прокачувати ситуацію з Вірменією, з Грузією, з Україною, в них карта успіху, карта ультиматуму випадає перевернута. Тобто необдумані кроки, котрі приводять до того, що понесуть величезні втрати і здадуть позиції, котрі зараз займають. З огляду на те, що трапився інтенсивний обстріл Одеси цієї ночі,
На жаль, вже відомо про двох загиблих, про великі руйнування. Скажіть, будь ласка, чого далі прогнозувати, чого далі очікувати українцям от після Одеси? Що може бути? Як ви це бачите? Тут, насправді, питання Одеси, воно сьогодні була досить насичена ніч. Нам не давали не видохнути, не передохнути, не спати ні. І сьогодні було лячно, скажімо так, в Одесі особливо. Момент ситуації, якщо переглядати про вибухи в Одесі сьогодні, на хід війни, на хід ситуації, з якою метою було зроблено, це моменти навіть не дестабілізації, це знаєте, моменти, коли маленька собака намагається боляче вкусити, але не з цілею з'їсти ногу ворога, а просто зробити боляче. Момент таких ситуацій, воно випадає в форматі циклічності, тобто повторення таких ситуацій, воно також можливо, і воно буде повторюватися. І моменти стосовно, це буде знову ж таки, переглядаючи ситуацію, особливу увагу необхідно звернути на Одесу, Кривий Ріг випадав, як зона підвищеної небезпеки. І Дніпропетровщина, Херсонщина. Київ, він останнім часом постійно знаходиться в такому підвішеному стані, але моменти Києва, там зосереджені все ж таки моменти можливості впливати на ситуацію. Одеса, Херсон та Дніпропетровщина, вона буде знаходитися в негативному ключі, в підвішеному стані. Причому це знов ж таки ті самі дати, про котрі ми з вами тільки що розмовляли, включаючи 10 до 10 листопада. Необхідно бути максимально зосередженими та уважними, оскільки знов ж таки показуються вежі, але не в контексті об'єктів інфраструктури, не в контексті військових об'єктів, а об'єктів, котрі відсторонені. Більш-менш відсторонені від військових дій, але мають певні, скажімо, значимі, як сказати це правильно, ситуації, пов'язані з містами. Як, можна сказати, готель Одеса – це не найліпший символ міста, тим паче у багатьох асоціювалося саме з містом Одеси ця вежа. Да, це правда. Ну і я скажу нашим глядачам, що ви, Вікторе, точно знаєте, що там відбувається, бо ви живете в Одесі. Всі прекрасно бачили пабліки, всі прекрасно бачили ситуацію в новинах, тобто це вже не секрет. А одесити, особливо ті, хто не знаходилися в Приморському районі, вони могли бачити з вікон, як палає ця вежа. І давайте останнє, про що ми з вами сьогодні обговоримо, у зв'язку із тим, що українська армія почала так добре діставати до російських міст, до скупчення російської військової техніки в цих містах, до Севастополя в тому числі. Чи бачите ви, що вже намальовуються якісь, скажімо так, обриси фінальної стадії цієї війни? Тобто, знаєте, як зараз дуже говорять про це, початок кінця. Тобто, я так розумію, що самим кінцем слабо пахне. Тим не менше, слабо пахне, але якщо переглядаючи ситуацію ще з середини літа, початок кінця був середини літа. Тобто, коли всі були в очікуванні початку контрнаступу, це вже був, і він далі показується моментами ключових ситуацій, котрі будуть нести вирішальний хід для цієї війни. Більше того, зараз, якщо переглядати Кримський півостров, кардинально ситуація міняється, оскільки Кримський півостров ще півроку за розкладом випадало так, що це буде певний десерт, фінальний акорд в ході цієї війни і повернення цієї території під контроль української влади. Зараз момент який? Перший, за розкладом є така карта голі босі, знаєте, коли намагаються виходити з ситуації як завгодно, і там зараз за розкладом дика паніка, нерозуміння в процесі, котрі
відбуваються, і люди, котрі окупували, окупанти, котрі знаходяться наразі на території українського Криму, вони знаходяться не просто в підвішеному стані, а з кожним днем стають все більше і більше заручниками ситуації, і з якої буде дуже важко вийти в, як кажуть тарологи, в обозрімом будущем, тобто найближчому майбутньому. Ще таке прочитав сьогодні, що буцімто Путін віддав наказ Шойгу зупинити український контрнаступ. Запитання таке, чи вийде це в окупаційних військ? Зупинити наступ нашої армії? Ви знаєте, за розкладом випадає, що скоріш за все, окрім цього наказу для Шойгу, був ще наказ зупинити землю, щоб вона оберталася в іншому напрямку. І скоріш за все, бажаніше починати саме з другого пункту, оскільки це більш реально, виходячи з розкладу. Тобто момент карти дурня, карти блазня і карти намагання вплинути на ситуацію, причому карта необмеженого вибору випадає в перевернутому положенні. Тобто момент того, що він може, звісно, наказати все, що завгодно, але, як він так казав, нравиться, не нравиться, терпімо, як красавиця. Тобто нічого він з цим не зробить, окрім того, що величезні втрати будуть пов'язані саме з... Чому ми повертаємося до можливої мобілізації? Величезні втрати, втрата ресурсу, втрата людського ресурсу з боку Росії. На цьому ставимо логічну крапку, хай йдуть у них всі плани шкереберть. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі «Україна сьогодні». З нами був майстер Таро та екстрасенс Віктор Литовський. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобаєчку нашій розмові, писати свої коментарі. Всім всього доброго і на зв'язку.